Новорічні свята у розпалі, однак про відпочинок народним депутатам годі і мріяти. Адже попереду ще робота із виборцями та у комітетах. Втім, найскладніше, але найцікавіше – це підготовка до різдвяних свят. Яким буде новорічний відпочинок народних депутатів 9-го скликання? Домашнім та скромним чи по-багатому? Ходімо, дізнаємось. Ви вже знаєте, як святкуватимете Новий рік? Ой, ще не знаю. Мені виспатися для початку, а потім будемо думати. Можливо, разом з депутатами з іншими та представниками міністерства ми поїдемо на Новий рік в зону антитерористів в АТО, там, де йдуть військові дії, підтримати наших героїв України, які захищають зараз наші кордони. Все-таки святкувати Новий рік я буду зі своєю дружиною, з маленькою донькою, тому що вона ще тільки народилася недавно, тому нікуди не планую їхати. Ні на які курорти і в найближчі роки точно. Чи я буду вдома, чи я поїду до мами і до сестри, чи я ще кудись поїду. Ну, в принципі, я не намітив нікуди їхати. Я буду в Україні святкувати, не на Донбасі, в іншому місці. З родиною. У переважній більшості ми мандруємо 1 січня, поки все місто спить. Ми в 7 годині ранку з сім'єю кожного року виїжджаємо в якесь нове місце. Тобто це в нас така традиція. Але цього року ми вирішили посвяткувати Новий рік з друзями в родинному колі, звичайно, що в горах, в Карпатах. У нас найбільша традиція – це коли вся наша велика родина збирається за одним столом. Ми, враховуючи, що батьки зараз в іншому місті проживають, ми в іншому, тому ми відсвяткуємо з дружиною, втрьох з донькою, але потім, можливо, на ці от проміжок часу, святкові дні, приїдуть також батьки. Тому моя традиція моя, що я власноручно завжди наряджаю ялинку. Чи займаєтесь ви особисто приготуваннями до Нового року? Готуєте якісь страви, прикрашаєте ялинку? Ми прикрашаємо ялинку, це для наших дітей, які вже трошечки підросли, але все-таки їх ялинка гріє. А стіл ми завжди готуємо самі, і це для нашої невеликої родини не складає великої праці. А що там обов'язково має бути? Що обов'язково? Ну, я думаю, що це обов'язково буде якась риба, от, можливо, щось, якусь рибу і зафарширує, або запечена буде. Ну, обов'язково якесь м'ясо запікати, тому що це і смачно, і економно в плані часу, воно не потребує великої кількості часу. І якийсь, напевно, легкий десерт, може, чи тирамісу, а може, якийсь там сирник. Обов'язково, звичайно, в нас є така сімейна традиція, ми готуємо з чоловіком разом плов. Раніше я не вміла його готувати, але коли вже створилася сім'я, ми спробували з ним двоє навчитися. Тепер це стала наша така спільна страва. Ми називаємо її «Швидкий плов по Івано-Франківськи». Як ви плануєте вітати своїх рідних на Новий рік? Що Дід Мороз принесе? Ой, я боюся відкривати ще таємниці, але це, ну, зазвичай ми робимо дітям такі подарунки, про які вони мріють, але це не є такі якісь дуже коштовні подарунки, і швидше, я б сказала, вони прагматичні, потрібні і потрібні вже. Це така тема, сімейні подарунки, якісь дрібниці приємні, тобто, ну, мене півтора роки доньці зрозуміло, що для неї якась іграшка, щось розвиваючого плану. Дружиною ще порадимось, спробую таємно дізнатися її побажання. Ми дуже багато зараз зайнялись на округі подарунками. Ми вже тиждень проводимо на три неділі, іде кожен день концерти для малечі. І ми робимо для всіх дітей від дитячого садка до 4 класу концерти, вистави, запрошуємо артистів, закупили 20 тисяч подарунків, всім дітям даруємо подарунки. Я дуже люблю, коли бачу щасливі дитячі обличчя. Я в сім'ї більше пропагандую, якби, традиції українські більше. У нас головний герой – це не Дід Мороз, а Святий Миколай. Чесно кажучи, ще подарунки не підготував у зв'язку з великим навантаженням саме от на роботі.
І хоч народні депутати 9-го скликання працюють у Верховній Раді лише 4 місяці, втім вони вже увійдуть в історію як найоперативніші та найпрацьовитіші народні депутати. Адже за 100 днів своєї роботи їм вдалося розглянути 800 законопроєктів. Зняття депутатської недоторканності та процедура імпічменту президента стали першим подарунком від нового парламенту. Далі запроваджено інститут викривачів корупції, а потім повернуто кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, а також ще багато інших важливих документів, дію котрих українці відчують вже зовсім скоро. Зробіть подарунок для українців і скажіть, що може пообіцяти фракція монобільшості здійснити для них у новому році? Ну, обіцяємо відстоювати інтереси українського народу, обіцяємо робити те, я думаю, і український народ це бачить, що не робилося 28 років, обіцяємо зробити те, що український народ повірив, не розчарувати їх. Дуже сильно хочу кожному подарувати віру в себе, віру в те, що ми обов'язково можемо здолати дуже багато труднощів і трошечки більше оптимізму. І тоді обов'язково в кожного на душі буде любов і ми зможемо ділитися нею з оточуючими. Депутати теж святкують за принципом, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тому не дарма вони вибирають затишний відпочинок у колі своєї родини. І неважливо, де святкувати і за скільки. Головне, щоб у цю святкову мить поруч з вами були рідні та друзі. І сила волі. Аби не набрати зайвих кілограмів, тож бажаю вам гарного нового року і до зустрічі.